Святий Миколай захищає Миколаїв та острів Зміїний, храм Ахілла, нова історія Європи. У Миколаєві презентували дві нові марки та конверти, виготовлені Укрпоштою за ініціативи громадської діячки Тетяни Чичкалюк. Виготовлення партій марок здійснюється за 2-3 дні. Наразі їх друкують у Києві та Львові, а партія може починатися з 6 штук на аркуші. І марки, зроблені на приватне замовлення, також є офіційною продукцією. Марки – це гроші. Ви можете виготовити особливо свою марку, наклеїти її на, наприклад, конверт, та Укрпошта прийме цей конверт з цією маркою до відправки. Ще раз нагадаю, це офіційна марка, тобто виготовляється вона на особих бланках, на особовому папері, захищеному папері, тому можна не сумніватися в тому, що ваші листи з вашими індивідуальними марками будуть доставлені до адресата, в тому числі вчасно. Обов'язковим елементом презентації нових марок та конвертів є спецпогашення. Члени комісії з числа відомих миколаївців розписуються на продукції та ставлять штемпель. Цей захід став продовженням започаткованого у травні конкурсу політичних та антивоєнних карикатур. Їх виставка, яка за 3 місяці з 200 робіт зросла до 800, відвідала 29 країн України та Європи. Випуск поштових марок і виставка, і міжнародний конкурс «Руський воєнний корабль, іди» також був започаткований за участю і нашого штабу, і його відкриття відбулося в місті Миколаєві у нас. Тут ми об'єднали зусилля і роторі-клубу Миколаєва, і наші ресурси миколаївського бізнесу для того, щоб запустити цей інструмент, скажімо так, інформаційного фронту, щоб це пішло з Миколаєва, бо це місто, де був збудований цей корабель. І як сьогодні вже згадувалось, тут ми його збудували, тут ми його і відспівуємо. Все почалося з нашої Асолі. Асоль, яка вже не та, Віктора Живаги, керівника Асоціації карикатуристів Одеси, він зробив цю роботу, а ми зробили марку. Ця марка вже була представлена в усій Україні, в багатьох країнах Європи, та й не тільки Європи. Потім з'явилася марка, яка була присвячена роботі Юрка Журавля, відомого барда, відомого художника, митця, поета з Рівного. І вона долучилася до нашої колекції. І нещодавно в Одесі ми зробили ще одну марку, яка була присвячена роботі Володимира Ленського, і вона так і називається «Остров Зміїний, храм Ахілла. Пишемо світлу історію Європи». Цієї суботи виставка політичних та антивоєнних карикатур відбуває до Варшави, далі містами Німеччини, Франції та Великої Британії. А також у найближчих планах, розповіла Тетяна Чичкалюк, створити марку, присвячену неповторній кінбурзькій косі. Федір Бондар, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.